Росія витратила близько 620 мільйонів доларів під час масової ракетної атаки по Україні 2 січня, за даними ФОБС із розрахунків повітряних сил Збройних сил України. Російська армія використала в цю ніч та ранок 99 ракет різних типів та ударних безпілотників проти України. В першій хвилі ворог атакував 35 безпілотниками шахид 136 131 які були повністю знищені. Вранці ворог застосував стратегічну авіацію, зокрема бомбардувальники Ту-95 МС, які випустили щонайменше 70 ракет Х-101 Х-555 Х-55. Також російські військові запустили 10 аеробалістичних ракет Х-47 М2, кинджал з винищувачів міг 31К три ракети калібр, 12 ракет Іскандер МС-300 С-400. Чотири протирадіолокаційні ракети Х-31П. Оскільки точну кількість ракет кожного типу невідома, Фобз оцінив їхню загальну вартість приблизно в 620 мільйонів доларів, повідомляє видання. Для розрахунку використовувалися такі оцінки ракети Х-101, 13 мільйонів доларів, калібр 6,5 мільйонів доларів, Іскандер 3 мільйони доларів. Онікс 1,25 мільйона доларів. Х. 22. 1 мільйон доларів. Точка У 0,3 мільйона доларів. Х. 55, 2 мільйона доларів. Х. 555. 4 мільйони доларів. Х. 47. Кинджал, 15 мільйонів доларів. Шахид – 136. 510 10 тисяч доларів.